нас на сьогодні ще один важливий результат. Це теорема Арсо-Фажера. Можливість безпосередньо застосувати модель лінеалізації до нової системи, що складається з наслідків таких.
От в цьому з цього погляду, да, є природне, да, запитання. Ну, ми знаємо, що наслідки, да, от такі наслідки вхідної системи вирівняння з нулями в правій частині, да, значить, описуються за допомогою усіх функцій, які належать ідеалу І. Тобто вже є наслідки, да, визначення того, що вже належить ідеалу природному. Це одна з найперших тезин, які ми дали. Обертається в нуль на множині розв'язків системи кожна і тільки така функція, да, яка є, значить, полінеміальною комбінацією функцій у лівій частині, да, нашої системи. Ну отже, да, природним є таке запитання. Нехай є просто ідеал, да, тим самим порядком, не нульовий. Ну давайте от таке позначення. Мінус-дегрі, да, мінус-дек. І це буде мінімум степанів функції на рівні, що належить ідеалу. Тобто мінімальний степінь ідеалу, визначається як степінь найменший, да, зі степенів нульових функцій, що доложити ідеалу. Це найменший степінь наслідка, да, який можна побудувати для системи рівнянь відповідних, якщо ідеал породжується функціями такої системи. Питання. Як обчислити цей параметр? Як його знайти? В принципі. Да? Скільки є функцій в ідеалі в цьому? Да? Що маються значні мінімальні степені, оскільки їх, як їх усі описати, як їх побудувати, чи можна це, чи є якийсь там конструктивний для чого спосіб, так? Для дизайну цієї задачі. Так от теорема Альфа-Фажера дає відповідь на це запитання. Дає відповідь. Значить, ну дивіться, от у постановці задачі про мінімальний степінь. Нема жодних там мінімальних порядкувань або базисів грьобних. Просто є ідеал, він не нульовий, визначається його мінімальний степінь. Питання, як збудовані функції мінімального степеня, степінь яких даємо цього параметру, як вони збудовані. А для відповіді дуже корисно виявляється, значить, застосування нуміальних впорядкувань базисів вирівняння. Отже, сама теорема. Нехай і ідеал степенева нуміальних впорядкувань. Будь-які. Да, тобто, наприклад, DRL, да, відомо нам. Тобто, це не будь-яке степене. Значить, лише база зроблена. Thank you.
Ну, тобто, є база з грьовами, да? Чого ідеалу? Він складається за скінченої кількості функцій. Відберемо у цьому базисі усі функції, що мають найменші степені. У базисі відберемо, нехай вони вже один цей. Да? Ідея нехай позначає їх степень. Тоді... Тоді, значить, по-перше, це Д і є він Д. Тобто мінімальний степінь ідеала співпадає з найменшим степенем функцій. Да? Тут одне уточнення суттєве. Мінімальний базис, треба додати. Мінімальний. Не будь-який базис грав, мінімальний базис грав. Щоб зайвих функцій не було там. Да? Значить, мінімальна степень ідеалу І, да, співпадає з мінімум степенів функцій у мінімальному базисі грав. Цього ідеалу. Друге. Значить, будь-яка функція жесткі. Найменшого степені існує точно один набір С1, С, І, З, І, тобто констант кульових, таким, що вже є мінімум 11. Усі функції найменшого степеня в ідеалі цього, да, є точності лінійними комбінаціями оцих функцій найменшого степеня у базисі Грьобна мінімальні. Зокрема, функції найменшого степеня, можливо, в ідеалі буде 2 в степені E. Да? Зокрема, і містить точно. Два в степені і функції степеня Д. Логотерія. Ну, тобто, вона надає, да? Ну, в принципі, спосіб практичний, да? Обчислення числа Д, да? І знаходження усіх функцій найменшого степеня в ідеалі І. Тобто вона надає можливість, якщо ви вмієте базисі Грьобна рахувати ідеалів за їх твірними цих ідеалів. Вона надає можливість отримати усі наслідки найменшого степеню та системи Булових рівнень. Треба побудувати мінімальну базис Грьобна відносно певного степеневого впорядкування. Да, побудували. Відібрати усі функції, які мають там найменші степені в цьому базисі, взяли їх і вивелися до степені. Усі лінійні комбінації з коефіцієнтами 1, це і будуть відшукані функції найменшого степеня в ідеалі. Інших не буде. Доведення не є складним, але воно і не є реальним. Доведення так собі. Проще, ніж теорема розділення за стачу, але складніше, ніж, дивіться, нехай F довільна функція, яка розв'язала І, замінь 2, да, X, альфа є старшим поліномом, який представляє цю функцію. Візьмемо будь-яку функцію ідеала і позначимо їх степені альфа і старший ша. Оскільки наше порядкування є степеневим, да, то степень це в точності, да, ну, буде степень за 2. Оскільки степенево. Ну, тобто,
степінь поліному, да, співпадає фактично там з степінню старшого члена. Далі, значить, існує функція. Давайте так, оце А, П, окремі трансування, з яких буде, значить, отримано наслідок, потрібний нам для доведення пункту 1. Перше, да, от, значить, далі існує функція G з базою зброєного нашого. Така, що, значить, старший член ділить і степеня. Це сам значенням базисів Грюгера. Оскільки є елемент ідеалу, і його старший член цього поліномія ділиться на один зі старших членів, да? Ділиться на один зі старших членів і поліномів, які входять до базисів Грюгера. Ну, тобто існує жест базисів Грюгера з такою властивістю. Так? Ну, а далі? Далі. Значить, степінь G, як і за пунктом А, да? Дає мені просто, ну, якщо от позначити це, як в степені П, да? Це старше, то степені G дає мені мультистепені вектора П. Степень будь-якого полінома, да, визначається з його старшим членом. Да, і за означенням числа D, да, оскільки G входить до базису Грюгера, а D є найменшою степінь функцій, які входять до нього, да, справедливість така найменшою. Це значенням D. Так, зрозуміло, чому? Де найменше число серед степенів усіх полінометрів, які входять до базису Грюгера. Ну і що виявляється? Да, що, значить, ну, отже, таким чином, значить, степінь F дає мені мультистепінню А більше або дає мені, да, внаслідок оцих дій по пункту Б, по пункту Б. Да? А це більше або дає, це дає мені, значить. Степ G, да, більше або дає мені Б. При цьому вже належить базис. Степінь будь-якого полінома, який входить до ідеалу І, є не менше, ніж D. Степінь F є не менше, ніж D. Ну, а функція степені D вже є там в ідеалі, за означенням D. Отже, звідси випливає, що D – це є мінімальна степінь. Пункт 1 до В. Пункт 1 до В. Нехай зараз
лінію. Тобто F є функцією з ідеалу найменшого степеня. Да? Ми повинні довести, що F має той вигляд, який зазначено в формулюванні пункту 2. Тобто наша задача показати, що кожна функція найменшого степеня, D, ми вже знаємо, що D є точності мінімальній степені ідеалу, що вона має належний вигляд. Тобто є лінійну комбінацію функцій найменшого степеня в базисі. Застосуємо ось це до нашої такої F. Да? Застосуємо оце окреме твердження, маленьке, яке для нашої. Тобто зараз у нас тут буде ось така рівність. Що ми отримаємо? Рівності, да, отримаємо. Ну, давайте якось позначимо це. Да, нехай це буде зірочка. Оце твердження, яке виділено тут. Будемо на нього посилатися, як на твердження зірочка. Для будь-якої нульової функції з ідеалу існує функція G з базису Крюгмана на ось такої властивості. Застосуємо цю зірочку до функції степеня D саме. Значить, тоді згідно з цією зірочкою, з цим твердженням, значить, існує. От дивіться, що буде відбувати, що відбудеться тоді. Оцей же, що належить базису Крюгмана, буде поліномом степеня D, і він входить у систему G1, G3. Так? За означенням системи. G1, G3 складається у формулюванні теореми G1, G3 системи. Так складається з таких елементів базису Крюгмана, які мають найменший степінь D. Отже, значить, існує і від одиниці D таке, що значить, старший член F співпадає зі старшим членом G. Ну, причому, звичайно, старший член F є альфа, старший член G є бета. Так? Альфа більше удорівнює бета. Частково, так? Да? А їх степені, мультистепені цих векторів, дорівнює, то співпадають сумі альфа і бета. Вони співпадають числом. Тобто, ось що ми отримали. Якщо функція F має степінь, де найменший можливий, і належить ідеалу, то її старший член співпадає з якому зі старших членів функцій, які входять до базису і мають найменший степінь. Розглянемо функцію F плюс G. Нехай F1. Їх старші члени цих двох співпадають, і вони що скоротяться? Вони скоротяться. Ну, отже, старший член цієї F1, да, буде менше, ніж старший член F. А степінь буде в F1 саме така, число D буде дорівнювати. А степінь буде дорівнювати число D. А чому? F1 належить ідеалу нашому, да, оскільки F належить йому, і G належить. Да? F1 належить ідеалу і. Чому F1 має той самий степінь, що і F? Степінь у нас у порядкуванні мономіальній степінь, да, визначається старшим членом. Вона не може бути більше, да, ніж степінь суми. Де F1 з
Звичайно, що не більше, ніж максимум. Де F, де G, а це максимум, де рівнює D, а з іншого боку, як F1 більше, а буде рівнює D. Тому що D є найменшій степені ідеалу. Де взагалі найменша можлива степень будь-якої нульової функції в ідеалі. Ну, ця функція F1 належить ідеалу, і степень, значить, не вища, ніж не менше, ніж те, а з іншого погляду, вона і не вища, ніж те. І що ми отримали? Ми отримали те, що починали, тільки зараз F, та у нас F1. Ми отримали функцію F1, яка має степінь D, належить ідеалу. Да? Але її старший член менше, ніж старший член F. Якщо ця функція нульова, F1, да, то представлення шукане для F знайдене. Якщо F1 не нуле, да, то F рівня G, шукане представлення для F. Якщо F1 не дорівнює нулю, застосовуємо індукцію фактично. Так, застосовуємо індукцію. Існує. Існує. По доведеному. На підставі доведеного. Існує G. Правді одиниці дає таке, що F1 плюс GG, да, належить ідеалу, має степінь D, да, має степінь D. А старший член має менше, ніж F1. Якщо F1 плюс ЖЖ є нулем, да? Ну, тобто F там буде F1 плюс ЖІ, буде ЖІ плюс ЖЖ, да? F1 так, це Ж плюс ЖІ у нас. F1. Якщо F1 плюс GG, яке значить найслужа для неї, не нулем, то для F шукане представлення вже з двох, да, функцій знайдено. З двох. А якщо ні, продовжимо це вартування. Аккуратно, да, проаналізуйте ці
міркування, а краще самі доведіть акуратно за допомогою індукції. Так? Індукція проводиться за старшим членом функцій, які розглядаються, для яких треба довести пункт 2. Тобто фактично, значить, пункт 2 доводиться за допомогою індукції, так? По старшому члену полінома F, так? Для якого це твердження доводиться. Беремо функцію степені D, F, звичайно. Так? Для неї знайдеться F1 така, що F1 належить ідеалу, має ось такий вигляд, має менший старший член, ніж фіна. Якщо вона є нулем, то DF є представлена шукана. Якщо вона не є нулем, то F1 знаходиться, F2 своя. Така, що F2 належить ідеалу. Да? Має менший старший член, ту ж саме, саме такий степінь, да? Але менший старший член. Якщо вона обертається до нуля, то тоді ДФ знову є представлення, але з двох функцій. Да? Отак можна побудувати послідовність функцій, і послідовність старших членів їх буде якою спадаючою. Да? Але вона не може бути нескінченною тоді. Вона може бути нескінченною, чи послідовність старших. Взагалі існує скінчена кількість. Тобто рано чи пізно цей ланцюжок зі старших членів обірветься. Да? І на певному кроці ми збудуємо представлення для вхідної функції F у вигляді суми деяких функцій G і деяких. Да? І це буде завершенням доведення пункту 2. Все завершення доведення пункту. Тобто тут індукція фактично. Да? Проводить самі акуратно міркування за допомогою індукції по старшому члену. Ну, я цю індукцію, так би мовити, не став формалізовувати. Ось, тобто, значить, довели пункт 2. Що не довели? Що представлення таке буде єдиним. Що кожна функція найменшого степеня єдиним чином представляється, да, у вигляді лінійної комбінації от цих цифр. Да? Ну, це зовсім зрозуміло вже, да? Нарешті. Значить, от наші функції G1, G1 і так далі, G, лінійно незалежні. Дати. Повно. G2. Старший член попав на різну. Раз вони лінійно незалежні, то всі лінійні комбінації будуть різними. А чому вони лінійно незалежні? Чому це впливає, що вони лінійно незалежні? Впливає, що старший член є різний. У старших членів різні, оскільки базис мінімальний. Базис мінімальний, старших членів будь-яких елементів базису, там вони навіть не ділять один одний. Зокрема, вони попав на різні. Але мати, пам'ятаєте, старший член суми, у якій усі старші члени доданків є попарно різними, дорівнює чому? Максимум старших членів суми та рівня максимум старших членів. Було дві леми про старших членів. Перше, старший член суми на вищу максимума і дорівнює йому, якщо старші члени доданків є різними. Зокрема, сума, будь-яка булева сума, поліномів, що складає старших членів, яких є різними, не може обертатися в нуль. Тобто, сума будь-яких функцій з різними старшими членами не є нулем, з цього впливає на незалежність таких функцій. Це загальний факт, це наслідок тригонометрії. Да, будь-яка система функцій, які мають попарно різні старші члени, є лінійно незалежні, бо по-моєму. Дивіться, яке цікаве твердження. З одного погляду, лінійна незалежність
яке жодним чином з впорядкуванням взагалі не пов'язано. Да? Це пов'язано зі структурою векторного простору, з адитивною структурою, з множинною функцією, з адитивною структурою. Да? А з іншого боку, властіє, що пов'язано з порядком. Да? Старші члени попарно різні, тобто є впорядкування. Да? І властіє, що наполягає в тому, що при такому впорядкуванні монуміальному, да, старші члени різні. Ну, виявляється, що ці властивості, да, яка пов'язана з порядкуванням, множинним маною, впливає властивість, яка стосується виключно адитивної структури, да, множинної функції. Лінійна незалежність. Ну, отже, ну, на цьому теорему і проблема. На цьому теорему проблема. Ця теорема, в принципі, зручна тоді, коли є можливість побудувати базис Грюнера ідеалу. Ну, колись можна зробити за допомогою програмних засобів. Ці ж маху, там, чи бачка. Да? У вас є функції не дуже великої кількості змінних. Да? Ну, там, 8 змінних, наприклад. Підстановка, да? Координатні функції підстановки, лінійні комбінації якісь. Да? Тобто, якщо треба дослідити алгебраїчні властивості пулових функцій чи відображень, векторних функцій, да? не дуже великої кількості змін. Можна за допомогою систем комп'ютерної алгебри, відомих таких як МАХ, да? Безпосередньо побудувати базис Грюнера і з'ясувати, скільки в базисі буде функцій найменшого степеню, як вони будуть виглядати, які будуть ці стелі. І скористатися теоремою Арнста-Фожера, так, щоб сказати, які наслідки можна побудувати з системи рівнянь. Тобто ну, можна просто подивитися на базі і сказати, о, слухайте, тут вхідна система має стелі там 7, так, наприклад, 8 змінних. А наслідок є степень 2. Цього знижує стійкість, може знизити стійкість. Так. Ну і якогось алгоритму шифрування, де застосовується ось такий вузол, да? Що описується там, значить, системою степені 7, да? А наслідок системи є рівня, відповідно, який має степінь 2. Ну, тобто ця теорема – це достатньо зручний інструмент для, ну, для аналізу от таких алгебраїчних властивостей. Функції, що пов'язані з їх полінеальним представленням.